19 юних тернопільських красунь віком від 5 до 13 років взяли участь у цьогорічному фестивалі краси і таланту «Міні-міс». Маленькі міс демонстрували глядачам та суддям свої вміння та здібності. Танцювали, співали, розповідали вірші. Відрадно, що червоною ниткою конкурсу була патріотична тематика – прагнення миру та розквіт України. Серед чималої кількості привабливих претенденток обрали 4 переможниці. Маленькою міс стала Христина Михалків, міні-міс Яна Шутяк, юна міс Власта Яківчук, міні-міс Гранд Оупен Ірина Фарфурак. Незабаром переможниці представлятимуть нашу область на всеукраїнських та міжнародних конкурсах краси.